Картка рівнянина – це картка, яка це банківська картка, яка є обладнана спеціальним електронним чіпом, який, в якому використовуються відкриті дані, де безпосередньо це не тільки платіжний інструмент, це ідентифікація городянина, який може бути ідентифікований далі в електронних послугах, тобто через сайт, через особистий кабінет ви зможете зайти, зробити там певні операції, залишити електронну петицію або залишити звернення в своєму особистому кабінеті городянина. Так само якраз оцей електронний чіп, він містить відкриті дані по інформації, де можна запроваджувати інші послуги. Це як дисконти, як знижки, як пільги, як в майбутньому це електронний проїзд в транспорті.